За словами Абдулла Аль-Махвіті Кармелюка, голови наглядової ради Союзу єменців України Аль-Яман. Раніше його учасники влаштовували цього дня різноманітні заходи у Центрі національних культур Сузір'я, розташованому у Запорізькій обласній науковій бібліотеці. Однак через карантин цьогоріч зробити це неможливо. У зв'язку з ситуацією в громадській організації вирішили показати тематичний фільм у червні. До 1962 року Північний Ємен був під Османською імперією, потім він став Народною демократичною республікою Ємен. Південний Ємен належав під британською колонією, але у 1967 році, 30 листопада, стала незалежною Арабською республікою. Північний та Северний Ємен якийсь час були ворогами, але у 1988 року обидві сторони вирішили питання про об'єднання. І 22 травня 1990 року стала єдина Арабська республіка. За словами виконувачки обов'язків генерального директора громадської організації «Союз єменців України Аль-Яман» Інни Корольової, також у червні організація готується відзначити Міжнародний день захисту дітей. З цієї нагоди влаштували міжнародний конкурс малюнків «Моє родинне свято». Він розпочався з 11 травня. Участь можуть взяти діти і молодь віком від 11 до 21 року. Малюнки приймають на електронну пошту «Союзу єменців України» країни до 28 травня. Мета конкурсу – показати єдність усіх дітей світу і привернути увагу до їхнього складного становища у Ємені. Я дуже вражена, коли побачила матеріали з Ємену. Я бачила дітей, які вмирають від голоду. Я бачила батьки, які страждають, бо не можуть нагодувати своїх дітей. Я вважаю, що нам треба звернути увагу суспільства і якось вирішити цю проблему. В цьому конкурсі ми показуємо дітям свою єдність з дітьми Ємена і бажаємо якнайшвидше, щоб вони поєдналися. Ми малюємо наші спогади, наші враження, наших батьків, наші свята, щоб показати, що ми єдині.